Граблі садові, полегшені, металеві серії Fiskars Ergonom. Ширина зубців 36 см. Довжина штанги 1 метр 54 см. Сталь зі сплаву алюмінію. Маса цих граблів лише 600 грам. Граблі, які економлять час та зусилля. Їх гострі зубці легко проникають у ґрунт, збираючи всі садові залишки. Дуже зручні у використанні та мають високу якість виготовлення.